В Ужгороді після доволі частих випадків падіння старих дерев люди почали їх боятися, адже будь-якої миті велика гілка може травмувати перехожих. Я тут кожен день хожу туди і назад, 4 кілометри. Однажды, 2 года тому назад, когда я шел, только я прошел, значит, сзади меня примерно 5 метров упала вот такой вот такая ветка. Если бы я попал, то меня бы не было. Червень – гаряча пора для фахівців зеленгоспу. Внаслідок тривалих і рясних дощів зелені насадження набралися вологи. Тож від пориву вітру старі дерева просто ламаються навпіл. Півдня потрібно працівникам зеленгоспу, щоб ліквідувати наслідки падіння одного дерева. На такі аварії спеціалісти виїжджають щонайменше тричі на тиждень. Усього в Ужгороді нараховують понад 300 аварійних дерев. За минулий місяць в обласному центрі вже сталося кілька десятків надзвичайних ситуацій, коли гілки чи цілі стовбури падали на машини та лінії електропередач. Бачите, зараз це, яке дерево впало, воно вже внутрі дуплаве, срок його вже, так сказати, зійшов, потребує вирізки, обрізки, тому що і друга половина може впасти. Ну, зараз упав ясінь, зазвичай падають різні породи – липи, клени, каштани, тополі. Тобто немає значення, дерева вже перезрілі і падають від свого віку. Крім надзвичайних аварійних випадків, спеціалісти щодня виїжджають на профілактичну обрізку старих дерев. Щомісяця на це потребують 50-60 тисяч гривень. Протягом літа працівники зеленгоспу збираються підстригти зелені насадження на основних ужгородських вулицях. Сквер Альпінарій, аварійні дерева, вулиця Анкудінова, вулиця Антоновська, Берчині, Будителів, Верещагіна, Гагаріна, Гойди Ломоносова, Боржика, Джамбула, Загорська, Набережна Незалежності, обрізка гілок потребує, Минайська вулиця, Перемоги, Підгірна, проспект Свободи. Практично по всім центральним магістралям міста. Зазвичай фахівці обрізають гілки старих дерев, повністю спилюють менше відсотка сухих насаджень. І на їх місці обов'язково восени висаджують маленькі деревця.